Якщо у непередбачуваний момент поруч опиняється незнайома, але добра і небайдужа людина, то, здавалося б, безнадійна історія може отримати хеппі-енд. Доки небайдужі українці будуть серед нас, доти події завершуватимуться щасливо. Маленька дитина з Запоріжжя думає, як тільки підросте, скаже слова подяки. Ось цій енергійній жінці звуть її Тетяна Важко. Саме вона врятувала від переохолодження немовля, покинуто біля гаражів. Що мене вразило, жінка до приїзду медиків кваліфіковано надала першу медичну допомогу і самостійно відігріла дитину. Зараз про все послідовно. Наша героїня має вівчарку роду. Зазвичай її вигулює двічі на день. Того ранку собака надто рано просився на вулицю. Тетяна не змогла відмовити домашньому улюбленцю. Прийшлося йти. На прогулянці рода ніби відчувало біду. Біля гаражів зупинилася та потягла хазяйку у місце, де жінка, власне, і побачила голе, щойно народжене дитя. Дівчинка лежала прямісінько на голій землі. Тільки, ну, послухайте, що каже Тетяна. Род побіжав туди. Тобто він знайшов, облизав, зняв, що там у нього було на лице, мабуть, це остатки цього плацета. І все, і він його знайшов, я бросила поводок, засунула дитину. Поки відігрівала немовля, на місце приїхав екіпаж патрульної поліції. На зміні були тільки чоловіки. Що ви думаєте, вони ні на мить не розгубилися, взялися допомагати Тетяні, почали заспокоювати дитинку. Она начала кричать, как бы она проголодалась, и они ее еще потом убаюкивали там же в автомобиле, чтобы как бы до приезда скорой помощи. З дівчинкою зараз усе добре, навіть температура вже нормалізувалась. А вже ж, першу медичну допомогу Тетяна надала правильно, тим самим фактично подарувала малечі друге життя. А ще пані Тетяна стане хрещеною мамою дівчинки. Іноді навіть уявити не можеш, коли та де твоя допомога знадобиться людині. Історія Запоріжжя показала, варто лише вчасно і правильно відреагувати. А от у ситуації з Чернігова, аби врятувати людину, треба було ризикувати власним життям. І такий сміливець знайшовся. На героїчний вчинок наважився місцевий рибалка. Він, щойно побачивши чоловіка, який провалився під лід, обережно по кризі підбирався до нього ближче. Чудово усвідомлюючи усю небезпеку, адже глибина там сягала метрів трьох. Про себе не думав, з усіх сил намагався врятувати незнайомця. Чоловік простягнув свою пишню, рибалка, що провалився, схопився за неї. Добре, що у той момент поряд опинилися патрульні. Вони допомогли витягти рибалку. І ось ми його вдвох витягли та провели на берега, знайшли безпечний перехід на льоду, де був припаркований наш автомобіль, тобто роздягли його, обігріли, і тим часом приїхала карета швидкої допомоги і його госпіталізували. Зі здоров'ям у чоловіка тепер усе добре. Як на мене, за це має дякувати небайдужому колезі рибальці. На жаль, ваше ім'я я не знаю. Певна слова подяки врятований чоловік вам казав. Прийміть їх ще раз тепер від мене. Ваш вчинок насправді героїчний. Дякую, що не залишили людину у біді. Напевно, зараз замислилися, а як би вчинили ви? От я скажу відверто, не впевнена, що такі ситуації непередбачувані і екстремальні ризикнула би життям. А от у Миколаєві небайдужий чоловік врятував двох дівчат від самогубства. Він проявив креативність, ретельно придумував новий спосіб боротьби з небезпечними групами смерті в інтернеті. Нашому герою 18 років, звати його Іван. Подивіться на цього худорлявого і скромного хлопця. Одразу навіть не повірила, що він самостійно зміг зібрати інформацію про кураторів груп смерті в Миколаєві. Я відбирав этих же самых кураторов, потому что большинство так называемых кураторов – это подростки. Тоже подростки, школьники, они, ну, чисто поиздеваться над детьми. Хлопець постій завдання у групі ретельно аналізував, відстежував дітей, які хочуть вчинити самогубство. Так двох дівчат вдалося врятувати. Крім того, Іван дуже допоміг правоохоронцям. Усі зібрані ним докази передали до управління кіберполіції для подальшого розслідування. І на сам кінець коротко про небайдужість у столиці. Тільки уявіть, закотивши рукави, о 8 ранку сам мер міста Віталій Кличко взявся штовхати автомобіль. Як все було, читаємо на його сторінці у Фейсбук. Їхав по вулиці Сагайдачного і побачив, що на протилежному боці на середині другої полоси стоїть машина без водія. Всі авто сигналять, об'їжджають і прямують далі. Довелось зупинитися, вийти і за допомогою хлопця сусіднього кафе заштовхати автомобільне узбіччя і підперти колесо каменем. Бо водій, мабуть, залишив авто на нейтралці. Воно й викотилося.
Цей момент зафільмував випадковий свідок. Вчинок мера у нього викликав щирий сміх. А мені ж важливо, щоб міський голова проявив звичайну людяність. Більше того, не допустив аварії. Допоки серед нас живуть небайдужі люди, надія є.